Итак, всем доброго дня. Сегодня с вами Костянтин. И я дочекався, скажем, такой гарної посилочки из міста Києва. Что самое приємно, посилочки для музиканта в нашей країні можуть виготовляти дуже гарні і якісні. Інструменти та палички до них. От зараз ви бачите перед собою три модельки таких дуже гарних паличок. Що саме приємне, що вони йдуть, кожна із цих пар йде запакована ось таким чином. Кожна індивідуально. І кожен покупець відкриває її самостійно, да? Самостійно відкриває. Тобто той, хто виготовляє їх, запаковує, і покупець отримує те, що він замовляє. Ніхто їх не відкриває. Вони нові. Помірні ціни. І дуже гарне звучання. Дуже гарна якість. От ми зараз з вами спробуємо по динаміці, як це буде. Ця моделька в нас так звучить. Ця моделька в нас так. Дуже гарний звук. Ми вам потім зіграємо композицію. От так звучить те, що нам прислали з міста Києва. Так от називається наша українська фірма, компанія, яка виготовляє для музикантів гарний продукт, ну і, скажімо, гарні інструменти. З вами був Костянтин Дудник. Ставимо лайки, купляємо своє українське. До зустрічі!